Взяли донаєвецького наркоділка на гарячому під час продажу 2 стаканів зілля за 1200 гривень. А от коли дійшла справа до обшуку, навіть досвідчені правоохоронці були здивовані кількістю і широтою асортименту дурману. Вилучено близько 150 рослин коноплі у сухому стані та декілька кілограмів наркотичної речовини у сухому та подрібленому стані. Зілля було всюди, сушилося рядочками на горищі, в літній кухні та в інших підсобних приміщеннях. Частина коноплі вже була оброблена, подріблена і розфасована в пакетики. В літній кухні працювала пічка, аби дурман швидше сушився. Також було виявлено кілька різних сит для просівання травички, респіратор та фасовочні пакети. Словом, усе за феншуєм. Сусіди підозрюваного про те, що живуть поруч із нарколабораторією, нічого не знали. Кажуть, чоловік був відлюдником. Ми тут вже живе років 3. Так ніби нічого тут, що тобі хороший, ніби нічого тут, ніби не хуїганий, нічого. А все, що він вирощував, то і ми не бачили, розумієш? Тут кругом, тут сітки, позвонив, тут де замки, тут все. До нього ніхто не заходив. Ніхто, ні сусіди, ні чужі люди. Ніхто тут не заходив, розумієш? 43-річний наркоділок навіть не заперечував, що вирощував зілля. Каже, що робив це переважно для себе, часто густо пригощав усіх охочих, а продавав лишень, коли виникала потреба в грошах. Однак нічого протизаконного у цьому не вбачає, бо сповідує особливу філософію життя. Мовляв, він абсолютно вільна і незалежна людина, тому дивується, чому у держави до нього виникли претензії. Для переконливості чоловік навіть спалив паспорт громадянина України. Перед тим, що це робити, я визнаю. Видите, я человек, живу по книгам, у меня своя философия. То есть я понял, что на самом деле идет обман, тотальный обман человечества, потому что это особенно онкологические заболевания в Штатах. Сумасшедшие деньги выкидывают на химиотерапию. Не, я просто говорю, чтобы вы поняли, к чему я. То есть я это стал употреблять ради того, чтобы прошла боль. И я просто понял, что такое, что меня спасает вот это. Курю много в день, сразу говорю. І все ж особлива філософія не допоможе наркоділку уникнути кримінальної відповідальності. Під час обшуку, окрім наркотиків, правоохоронці виявили ще й зброю. Крім того, було виявлено пістолет Флобера та речовину, схожу на порох. Вилучені наркотичні засоби та зброю направлено на експертизу для подальшого вирішення питання про порушення додаткових кримінальних проваджень. Юлія Стефурова, Донаєвецький район, для інформаційного випуску.